страждається. Шановне товариство, сьогодні в храмі, якому понад три століття, різдвяний концерт об'єднав людей з чутливою душею, котрі здатні тонко відчувати, співчувати, переживати. В храмі все дихає любов'ю і спокоєм. Тут ми забуваємо про мирське, тут особлива, благодатна атмосфера. Саме в храмі шанувальники духовної музики, усі, хто вірує і вірить в ідеї світлого Різдва Христового, християнського єднання, зможуть відчути музику рідкісну за глибиною почуттів. Вже вкотре академічний камерний оркестр Кантабіле Волинської обласної філармонії своїми концертами прагне доказати, що у світі, де переважаючими цінностями стали матеріальні блага, все ж має бути місце для людяності, доброти, щирості людських почуттів, християнської любові. А ще для прекрасного, для мистецтва, для музики. Музиканти оркестру переконані, що музика була дарована людям Богу. Вона здатна сколихнути в людських душах прагнення до єдності, якої особливо бракує в годину розбрату і випробувань, що знову випали на долю українців. У тривожній атмосфері жорстокого протистояння духовна музика, що звучатиме у цьому святому місті сьогодні, допоможе вселити віру у гідне майбутнє народу, навіє роздуми над сущим, очистить душу і згуртує нас своїм духовним посланням. Замить ми поринемо у світ музики німецького високого бароко, одного з найвідоміших композиторів свого часу, якого особливо шанували за внесок у духовну музику. Йоганн Пахельбель, канон, виконує академічний камерний оркестр «Кантабіле». Художній керівник оркестру, народний артист України Товій Рівець.
зараз прозвучить, піднімає людину на нові духовні висоти. Пройшовши крізь віки, вона ніби віддзеркалює сьогоднішні події в Україні, в неможливій за трагізмом реальності. В цій музиці людська здатність до самопожертви, непримиримість до зла і загальна скорбота. Найкращим синам і донькам України, серед яких і наші краяни, котрі поклали своє життя на вівтар боротьби за самовизначення нації, присвячується. Томазо Альбіноні, Адажі. Thank you.
Сьогодні в цьому храмі звучать кращі зразки духовної музики високого художнього рівня з глибоким філософським змістом різних епох і стилів. І до одного з класичних зразків церковного співу відноситься наступний твір програми концерту. Цезар Франк, Паніс Ангелікус, Ангельський хліб, виконує солістка Академічного камерного оркестру «Кантабіле» Ірина Малашевська. Для багатьох творіння видатного німецького композитора
Йоганна Себастьяна Баха стали джерелом духовної наснаги. Вони дійсно безсмертні, бо написані людиною, якій стати композитором, учителем, музикантом було призначено Богом. В концертах Кантабіле завжди звучать сповнені найвищої досконалості твори великого композитора, що здобули всесвітнє визнання. Ця музика вражає віруючих і невіруючих глибоким гуманізмом і правдивістю. Плідна творча співпраця поєднує оркестр з багатьма музикантами міжнародного рівня. Окрасою багатьох концертних програм стали твори, де солісти – блискучі музиканти. Музиканти від Бога – Ольга Шутко та Остап Шутко. Йоганн Себастьян Бах «Прелюдія» виконує академічний камерний оркестр «Кантабіле»